Весь народ Америки вирішив, що ми будемо допомагати. Що подібна агресія становить загрозу для всіх нас. Ми побудували коаліцію між по різні боки Атлантичного і Тихого океану. По всьому світу, Японія, інші країни, понад 50 країн допомагають Україні захищати, надаючи гуманітарну, економічну та військову допомогу. Вони також накладають величезні тягарі на Росію, і разом ми передали понад 700 танків. Понад 1000 бойових броньованих машин, понад 1000 артилерійських систем, понад 2 мільйони артилерійських снарядів, понад 15 РСЗВ, систем протиповітряної оборони. Все те, що допомагає боронити країну. І я не кажу зараз про ті додаткову допомогу на 2,5 мільярди, яка ще буде оголошена від Сполучених Штатів на підтримку України. І сьогодні, коли я буду говорити про новий пакет, там буде додаткові боєприпаси для хаймерсів, для артерії. Додаткові системи, що дозволять захистити український народ від бомбардувань. Пізніше цього тижня ми оголосимо про нові санкції, які допомагають обійти санкційний механізм. І завдяки двопартійній підтримці в Конгресі ми також будемо виділяти мільярди у вигляді прямої бюджетної допомоги. І нею уряд може скористатися негайно для того, щоб задовольнити базові потреби громадян. Адже Україна платить надзвичайно велику ціну. Її жертви є надзвичайно великими. Звичайно, ми висловлюємо величезні співчуття тим, хто зазнав величезних страждань. Ми чудово розуміємо, що ще залишається необхідність у тому, щоб боронити Україну, адже Росія прагне здерти Україну з лиця землі.